Діані 11 років. Дівчинка навчається у Давидковецькій школі. Разом із однолітками вирішила допомогти бійцям. Я намалювала малюнки і сюди прийшла, щоб розказати і побажати щастя воєнним і передати привіт від однокласників, друзів. Хай безліше повертається. Господь, охороняй тебе, солдати, від вражих куль, від дула автомата. Чекаю на тебе і молюся, і знаю точно, скоро вже діждуся. Окрім малюнків, передають і провізію. До свята селянина готували десятки кілограмів традиційних пасхальних смаколиків. Сала накоптили 83 кілограми, пасок напекли 46 штук, вареників 8 відер по 12 літрів, 20 відер по 5 літрів, це близько 4 тисяч штук. Крашанок 800 штук нафарбували, пасхальних кошиків зробили 7. Таку кількість смаколиків благодійники готують не вперше. Зізнаються, приготували все вчасно, завдячуючи оперативності односельців. Адже майже усі були при роботі. Хто гроші здавав, хто здавав продукти, а певні люди збиралися в домівках, варили вареники, пекли паски, коптили сало. Увесь провіант уже найближчим часом доправлять у Донецьку та Луганську області, туди, де нині воюють наші хлопці. Плануємо відвідати бійців 8-го полку спецпризначення, 80-ту десантно-штурмову бригаду. Плануємо заїхати в Авдіївку, де є бійці, які є хмельничани, але воюють в добровольчих батальйонах. Передали і Давидковецька громада, і жителі села Андріївці Хмельницького району, і багато хмельничан, які небайдужі долучаються. Підприємці, пенсіонери, молодь. Також планують навідатись до будинку-інтернату на Луганщині. Його вихованці вже стали підопічними волонтерів з Хмельниччини. Дарина Денисенко, Юрій Чорний з Хмельницького району для інформаційного випуску.